ти попадаєш в середовище і реально бачиш, як людям потрібна твоя допомога. А всі решта просто йдуть повз них. І ти думаєш, чому б не ти? На сьогоднішній день я займаюся декількома напрямками. Один з них – це благодійність, продюсування і також рекламою. Моя мрія була – стати олімпійським чемпіоном. І все для цього робилось. А дідусь мені ще сказав, що дідусь і батько, що якщо ти хочеш бути першим, то треба робити в 10 разів більше, ніж всі. Моє дитинство, воно виглядало як одне велике тренування. Тобто зранку я біг 8 кілометрів, ввечері 15. Сталося в моїй спортивній кар'єрі, що я просто вже не зміг продовжувати займатися спортом за травми серйозної. І ось. Ну, звичайно, як у всіх людей у бізнесі, в мене були факапи. Але це питання, як ти до цього ставишся. Всі проблеми в людей ось тут. Вони самі передають якісь собі умовності, придумують їх і потім успішно в них вірять. Нема нічого важкого, ти просто приймаєш для себе рішення. Ти хочеш це робити чи ні? Якщо ти хочеш, ти відповідно маєш на всі 100% бути зайнятий в цьому. Мені довелося бути в одному з санаторіїв з 28 інвалідами. І після того, як я провів з ними 18 днів, я прийняв для себе рішення, що зараз вектор мого життя буде розвиватися трошки в іншому напрямку. Потреби людей, з досвіду я вже це розумію, вони набагато менші, ніж люди думають собі. Я прийшов трошки в другу стадію вібрації, в якій фінансові показники, вони не мають якоїсь особливої цінності. Саме велике щастя в житті – це бути собою. От у мене не було ніколи такого бажання бути схожим на когось. Все, що я досягнув на сьогоднішній день, це тільки завдячуючи тому, що я розумів прекрасно, що ніхто мені не допоможе. І просто йшов цим шляхом. Якщо ти хочеш, ти завжди знайдеш час. Все решта – це просто небажання або від якісь відмовки від того, щоб просто оправдати, чого ти це не робиш.